В той час, коли оборонці міста перебувають в повному оточенні та ведуть запеклу боротьбу. 6 апреля полк Азов в Маріуполі уничтожив склад з боєприпасами ворога і підбив 2 танка. В Маріуполі бойці полка Азов одержали несколько побед над російськими окупантами. При этом враг начал применять в городе запрещенные международными конвенциями фосфорные бомбы. Соответствующей информацией в официальном телеграм-канале подразделения поделился заместитель командира полка Азов с позывным «Калина». В видеообращении он рассказал, что за прошлые сутки бойцы Азова уничтожили склад с боеприпасами и подбили 2 танка. «Калина» также сообщил о применении фосфорных бомб в городе. Они добавились к другому вооружению, которое Российская Федерация использует для разрушения мирного Мариуполя. Слава Україні! На 42-й день повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації я хочу сказати про любов та боротьбу. На сьогоднішній день укладено 5 шлюбів з бійцями полку Азов, які сьогодні боронять Маріуполь. В той час, коли оборонці міста перебувають в повному оточенні та ведуть запеклу боротьбу, тепер уже дружини наших бійців продовжують вірити, надіятись та любити. Я хочу сказати словами відомого українського пророка, що написав ці рядки майже 2 століття тому. Кохайтеся, чорноброї, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Те лихо, що вони зробили з Маріуполем, важко описати словами, бо окрім всіх тих бомб, що скинуто, всіх ракет, додалися фосфорні бомби, які вони скидають на наші позиції. Не знаю, що ці виродки хочуть зробити з містом, але вони знищують все та всіх, що лишилося в місті Маріуполь. Ми продовжуємо боротьбу. За добу знищено склад з боєкомплектом ворожим та підбито 2 ворожих танки. Боротьба за український Маріуполь триває.